Це народжується поліський серпанок. Найтонша тканина із ляних ниток. Ще 100 років тому із такої дівчата собі та нареченому майстрували сорочки на весілля. Узявся відроджувати давні ткацькі традиції фінансист, голова Ради Всеукраїнської асоціації пенсіонерів Володимир Дзьобак. Стомився, каже, від цифр, 3 роки уже шукає порятунку від них у нитках і давніх узорах. На Радивилівщині, звідки родом, заснував музей майстерню ткацтва. Хобі. Кожен витрачає гроші на своє, і я не можу сказати, насправді дуже багато. Його музей-майстерня розпочалася із цього столітнього верстата. Тепер у колекції 500 ткацьких інструментів. Реманент шукали через місцеві газети, і ткаль теж через оголошення. Починаємо працювати над таким-то проєктом, і бажаючим, хто би хотів навчитися ткати, звертатися. Було чоловік 15. Стояли старі станки, які там складені, там це, і вони всі дивилися, і дуже, знаєте, такими очима багато йшло зразу. Ні, це не моє. Нині у музеї-майстерні працює 2 ткалі, як заправляти нитки у верстат, куди протягувати човник та як підбивати ряди бердом, навчала їх професійна ткаля із Канева Олена Жолоб. Вона ж розбирала давні волинські тканини, щоб виткати такі ж. Нитка основи, а це в нас утокіда. І ми голочкою відсовуємо, дивимося, як вона йде. Вона тут застилає одна нагору, потім йде вниз, нагору, вниз. Тобто це полотно. Якщо вона буде через 2 нитки основи йти нагору, вниз, це буде в нас репс. 3 роки навчання і практики, і ткалі в музею-майстерні відтворюють давні строї із сучасних ниток один в один. Щоправда, український традиційний одяг тепер шиють із італійського, французького або китайського льону та російської чи турецької вовни на верстатах, зібраних із новозеландських комплектуючих. Відродження льонарства та коноплярства, каже дослідник традицій волинського ткацтва, ще теж попереду. Наприклад, намітка. Вона і в нас використовувалася. Це головний жіночий такий платковий одяг. Він використовувався в нас, але використовувався всередині 19 століття. А на Полісі він ще використовувався в 50-ті, 60-ті роки, тобто 100 років різниці. Розповісти про волинські ткацькі традиції дослідник мріє усьому світу. У травні він збирається показати національні строї у Франції на чемпіонаті світу з історичного середньовічного бою. У липні ткалі дадуть майстер-клас на фестивалі ткацтва, що пройде у Радивилові та селі Пляшева. Музей-майстерня уже розширюється, нині шукають ще 3 ткаль. Пропонують безкоштовне навчання та 1250 гривень зарплатні. А згодом киянин візьметься за відродження кераміки і бондарства. Теж на півдні Волині. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.